До приміщення правління садового товариства сходяться люди на чергові загальні збори. Голосуйте за того, кого треба, кого потрібно, кого ви думаєте вибирання. І збори зараз. Збори винести за територію. О, це не головне. Щоб усі люди бачили. На території правління забракло місця усім присутнім, говорить член товариства Василь Дробот. Каже, голові об'єднання Оксані Чупенко було запропоновано провести збори за парканом будівлі. Скільки людей прийшло, що там би не вмістилися. Вона не схотіла провести общі збори і вибрати по законно вибрати голову. Громада розділилася на дві частини, кожна зі своїм головуючим, говорить очільниця товариства Оксана Чупенко. Зібралися люди, які втратили право користування електрострумом. Оксана Чупенко пояснює, електромережа давно вийшла з ладу. Люди, які тут проживають постійно, декілька років збирали гроші на нову підстанцію, аби мати безперебійне електропостачання. Купили потужнішу підстанцію, ми збирались на це грошима. Один рік по 200 гривень, один рік по 1000, по 400 збирались. Більшість людей відмовилися. Задоволена. Звісно, гроші ми здаємо багато. Його треба все зробити. До нової підстанції підключено 600 із 920 будинків. Решту від мережі відрізали, розповідає черкасець Володимир Завірюха. Там у нас було підключення, цей провод зрізали. Де він дівся, до речі, невідомо також. Вони просто від'єднали і все, ми прийшли, світла нема. Якщо по закону, то хай би повідомили по закону. А хто буде під'єднувати назад? Володимир Завірюха каже, їхню дачу, як і решту, відрізали від мережі, бо запідозрили у розкраданні енергії. Для чого людині похилого віку красти енергію на участку, де вона обробляє помідори? Втрата енергії відбувається там, де люди або постійно проживають, або використовують ці ділянки для якоїсь діяльності певної. Там, де великий розход енергії, де він там 300 і більше кіловат на місяць. А ми споживаємо 10-15 там кіловат за рік. У мами переплата там близько 100 гривень. Тобто вони вже користуються нашими грошима, ми енергію не беремо, нас відрізали. Черкасець Віктор Скоромний, без світла рік. Робили ремонт електролінії і відключили всіх потребителів, а потім не підключили. На питання чому, Оксана відповідає, якщо ви недовольні, йдіть в суд. Обрізають світло за маленьку провину. Потім кажуть, ти хочеш, значить 2700 плати. Як стара бабуся за рік 10 кВт набере, то чого ж вона повинна платити 500 гривень, розумієте? А ті 700. Дачниця Марія Молокова розповідає, недовіру голові управління об'єднання садівник Оксані Чупенко власники ділянок висловили ще минулої осені 5 жовтня на загальних зборах. Зібрали підписи, вона ці підписи вирвала, зірвала збори. На наступний день порушення закону, бо такого в законі так не можна на наступний день, вона провела свої збори. І все те, що їй треба було, там виклала так, як їй треба. За 14 діб повідомити всіх членів садівництва, що відбудуться збори. Вони їх провели 6 числа. Тоді ж, говорить садівник Віктор Скоромний, без відома людей було прийнято новий статут, розмір членських внесків та тарифів на воду і електрику. А підпис під документом, додає чоловік, був підроблений. Підтверджує це екс-секретарка правління Анна Бошко. Ми узнали, що вона зробила вже статут новий, і там стояла моя підпис, якої я не підписувалася. Тому більшість громади вирішила обрати нове керівництво, розповіла черкащанка Інна Корнієнко. За її словами, його склад має зареєструвати відділ реєстрації територіального управління юстиції області протягом 60 днів. На підставі статуту там є підстави відкликання і призначеного нового люди проголосували і обрали нових, відповідно, голову, наглядову раду, членів там три члени, ревізори і, відповідно, правління. Чинна очільниця об'єднання Оксана Чупенко не проти обрання нового керівництва. Каже, вибори мають відбуватися згідно з законом, а не з порушенням регламенту зборів. Наталія Старинець, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.